Приватбанк націоналізували. У зв'язку з ситуацією по всій Україні серед клієнтів банку розпочалась паніка. Що робити з коштами? Забирати вклади чи ні? Як працюватиме банк? З такими питаннями до працівників фінансової установи приходили клієнти і на Закарпатті. Не скажу, що був величезний ажіотаж, але, звичайно, за цей період дуже багато людей зняли з рахунків свої кошти. Звичайно, це пов'язано з інформаційною атакою, яка була і в соцмережах, у ЗМІ, а також із тим, що, можливо, дехто не розуміє, що таке націоналізація. А люди можуть знімати гроші, ставити на рахунки гроші, можуть оплачувати комунальні платежі, а також різні платежі, які вони до цього часу оплачували. Працівники банку зазначають, наразі установа працює в штатному режимі, нічого не змінилося. Пояснюють, націоналізація не такий поганий крок, власне, для людей, що обслуговуються у фінансовій установі. Націоналізація – це перехід банку у власність держави. Тобто, якщо дотепер був комерційний банк, він стає державним. Це означає, що всі платежі, а також усі вклади населення будуть захищені державою. Самі ж закарпатці кажуть про те, що банк на 100% став власністю держави, знають. Однак сприймають цю інформацію без паніки. За це не хвилююся, а думаю, що націоналізувати треба всі банки. А чому так думаєте? Що держава має бути державою, а не частным кублом. Я смотрю, в принципе, паника немножко поднялась, но думаю, что это... Да нічого не змінить. Хоча не всі до таких подій ставляться позитивно. Зокрема, бізнесмен пан Дмитро обурений, адже наразі не може зняти кошти з власних рахунків. Та й взагалі таке рішення назвав комунікацією. Я вважаю, що це антидекомунізація. Чому? Поясніть. Ну, тому що... Вся власть должна быть у участников, ну, типа бизнес. А так получается, что она опять стала государственная. Ну, я против коммунизма, конечно. А это является коммунизмом. Колективізація, тобто мої гроші вчора були учасника, сьогодні вони оказались у государства. Варто додати, наразі відділення банку працюють без змін, однак деякі обмеження таки ввели. Зокрема, обмеження зняття готівки для фізичних осіб становить до 5000 гривень, а от видача готівки для юридичних осіб припинена. І відновлять її тільки після того, як закінчиться процедура передачі банку державі.